Як ви знаєте, на 2008 році було прийнято і затверджено Міністерством культури історико-архітектурний опорний план міста Одеси, згідно якого наше управління працює на теперішній час. Під час останніх 10-12 років було виявлено велику кількість помилок в цьому документові щодо конфігурації пам'яток, графічного відображення, різноманітних аспектів його функціонування, як стосовно графічної частини, так і частини текстової. В цьому році ми ініціювали проведення тендерної процедури для коригування історико-архітектурного опорного плану, і згідно якої двічі було проведено торги. Перші торги не відбулися за причин того, що не було організації, яка повністю відповідала вимогам по документальній базі. Повторно 13 квітня було об'явлено другий тендер. 30 квітня було розкриття цього тендеру, і ми отримали переможця, який повністю відповідає вимогам щодо документації, технічної підготовки, підготовки фахової та оздоблення щодо фаховості виконання цих робіт. Ми розуміємо, що роботи достатньо велика по кількості, тому вона була розбита на декілька етапів. Цього року етап передбачає саме коригування графічної частини, тобто це повна інвентаризація наших пам'яток архітектури, історії, монументального мистецтва, інвентаризація об'єктів культурної спадщини, які у нас є на теперішній час наявності, їх статусу, проведення уточнення конфігурації цих пам'яток, внесення відповідних змін, якщо вони будуть потрібно до історичних ареалів і охоронних зон в нашому місті. І це все підрядник повинен буде виконати до кінця поточного року. Ми належним чином оформлену документацію відправили до підрядника і чекаємо, що найближчі тижні буде підписано вже основну угоду, згідно якої підрядник почне виконувати цю роботу. Історико-архітектурний опорний план є частиною і генерального плану міста Одеси, тому ми повинні зробити цю роботу для того, щоб цей документ в подальшому став однією з частин генерального плану міста Одеса.